Лот під номером 31611 – це термокофти чоловічі бренду C&A. Ось подивіться, так вони виглядають. Матеріал котон та поліестер. Розміри від M до 3XL. Ось так вони виглядають у заводських упаковках. Є ось така ще кофта, 100% котон матеріал. В лоті буде 10 одиниць. Вартість лоту 1660 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 166 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую!